показникам хотів би вернутися трохи до Полтави. За кожен день. З 11 березня 76 виявлено, 12 березня 29, 13 березня 33, 14 березня 49, 15 березня 142, 16 березня 127, 18 березня 143. Це у нас йде тільки по місту Полтава. По нашим показникам, яка надійшла довідка з Міністерства охорони здоров'я, на сьогоднішній день Полтавська область відсоток від порогу становить у нас 94,9. Це виходить, нам остається 5% до перевищення від порогу і одразу ми переходимо опять в помаранчеву зону. Коефіцієнт виявлення випадків інфікування у нас на сьогоднішній день 10% при нормативі не більше 20%. Охоплення тестуванням у нас на сьогодні 1080 при нормативному показнику не менше 300 на 100 тисяч населення. Рівень госпіталізації у нас 45,8 при нормативі не більше 60 на 100 тисяч населення. І динаміка госпіталізації, по якій ми вчора попали в помаранчеву зону, у нас вчора було 54,3%, сьогодні 41,7%, при нормативі не більше 50%. Хочу додати, що у нас в області на сьогоднішній день працює, крім лабораторного центру МОЗ України, ще лабораторія по виявленню COVID в центрі профілактики СПІДа. І всі дослідження по місту Полтаву, згідно наказу, вони направляються до центру профілактики і боротьби зі СПІДом. Вся остальна територія області направляється до Полтавського обласного лабораторного центру. У нас затримок видачі результатів по лабораторному центру жодних нема. Саме більше видається на наступну добу. Обрабатуємо ми, зараз надходить 800, більше 800 досліджень тільки до нас. Ми практично їх всіх обрабатуємо в один день.